Вода тече з труби, дорогою, канавою, але не з крана. Або ж розкопали та й залишили прорив, і люди кілька днів без води. Знайомі ситуації. У кожному мікрорайоні Мукачева люди стикалися з аваріями міської мережі водоканалу. 3 дні нема води, виключили воду і заляли тепер ціла траншея у воді. Понеде, тепер перший день привезли воду. Це фонтаном вибила вода ще в понеділок. Люди зараз прийшли, да, водоканал почали робити, але труби такі цурові, що треба їх заміняти. Копають, копають, ніяк. І вода йде мутна, кран відкриваємо, до нас йде вода, а до сусідів, по-моєму, не йде. За воду піднімати можна, це саме ціни. А люди привозять її з родників воду, тому що пити її не можна. Труби як і зверху, це саме з дирками, так і внутрі, знизу. Вся гліна йде туди. У нас кожен рік одна і та сама проблема. У нас проривається труба, тече вода, тече грязна вода. Оце лишили вже тиждень розрито, 3 дні ціла вулиця була без води. З понеділка дощі, і у нас знову ми чекаємо, щоб потече отака грязь. Розкопали і не знаємо, що. А що вам тут копають? Не знаю, що. Десь воду пробили, або тут викопали, там викопали, там викопали, там і там в кінці. Понад 23 мільйони гривень у 2016 році, 50 мільйонів 306 тисяч гривень у 2017-му, 71 мільйон гривень у 2018 році. А загалом на програму фінансування допомоги водному господарству Мукачева до 2020 року 200 мільйонів гривень. Такі гроші щороку виділяють з міського бюджету на підтримку Мукачеводоканалу. А це 9 водозаборів. Найбільший з них – Чинадіївський. Є ще в нас із великих, це в нас ще Кольчинський водозабор і є ще в нас Ключерківський водозабір. Маленькі водозабори – це Мєчнікова, Севастопольська, Франка, Чернишевського і Окружна. Приблизно 210 кілометрів в нас є мережа водопровідних труб. Ми маємо 2700 приблизно 40 споживачів, це в нас населення, і порядка 1450 це в нас є комерція. Бюджетні установи, кафе, магазини, ресторанчики. Порядка 207 кілометрів в нас є мережа каналізації, вони приблизно одинакові, тому що ті, що мають воду, мали би мати каналізацію. Фактично підприємство працює і здійснює господарську діяльність за кошти платників податків. Тому в результаті виходить така ситуація, що кожен мукачевець платить за воду 2 рази. Перший раз, коли платить згідно рахунку по лічильнику, а другий раз платить, коли ми дотуємо із міського бюджету, кошти перекидуємо на водоканал, а ці кошти можливо витратити набагато на якісь потрібніші речі. Кошти виділяються немалі, проте йдуть як у прірву, адже стан мережі водоканалу, м'яко кажучи, незадовільний. Не у кращому стані й обладнання, яке забезпечує подачу води від свердловин до абонентів. Мережа водоканальна будувалась ще за радянських часів. Зараз вона не відповідає сучасності. Вона зараз, по-перше, зношена. Труби всі прогнили, завжди пробиває, протікають. Є таке поняття як комерційні втрати. Технічні втрати – це в зв'язку із проривом труб чи застарілим обладнанням. Комерційні втрати – це в зв'язку з недоотриманням сплати за надану воду. Це відноситься в переважній більшості до приватних підприємств і юридичних осіб. Тому що, як ми знаємо, населення сплачує справно, може майже у кожного стоїть лічильник вдома, і по лічильнику не сплачують. Є в місті багато підприємств, установ та приватних підприємців, які використовують воду взагалі без лічильника або сплачують не в повній обсязі використану воду. Потерпаємо від низької культури оплати за наші послуги, і ми звертаємося до всього населення, що, можна сказати, поможіть самі собі. То, що ті кошти, які нам допомагає влада, ці ваші податки, все одно вони повертаються до нас. Ми самі себе дуримо. З 1 травня 2018 року мукачівці сплачуватимуть за воду за новим тарифом, майже удвічі більшим за попередній. Замість 10 гривень 80 копійок – 18 гривень 75 копійок за кубометр. А з використанням внутрішньобудинкових систем її вартість – 19 гривень 66 копійок. Тариф був розрахований з реалії на сьогоднішній день. Тобто мінімальна заробітна плата – 3723 гривні, вартість паливо-мастильних матеріалів, вартість хлору. Це є фактично собівартість плюс 5% рентабельності нашого підприємства. Витрати водоканалу на підняття і подачу, продаж води і прийняття стоків склало 5 мільйонів 670 тисяч гривень. Тобто ми бачимо, зібралося 2,5 мільйона. Даний тариф дійсно відповідає і немає сучасного реального економічного готування. Думаючи за
свої статки, влада, на жаль, не думає за наших простих мешканців, які сьогодні, маючи в середньому 2-3 тисячі гривень, а пенсіонери ще менше, заводить наших мешканців у ту фінансову яму. Пропозицію спеціальної комісії скасувати такий тариф більшість депутатського корпусу Мукачівської міської ради не підтримала. Радують якимись своїми позитивними рішеннями, все для народу, як завжди. Ну, я рахую, можливо, вони з своїх зарплат можуть дозволити собі такі тарифи, але пересічний громадянин, нехай подивляться реально, які зарплати, які пенсії у людей, і тоді з цього виходять. Є люди, яких тут не встраює. Я проти того. Навряд ли. Я получаю пенсію 1550. Ну, вважайте, тяжко. Не може бути зразу так багато підняти. То людина потрошки має звикати до того підйому на воду. Ми, мабуть, живемо в пустині Сахари, тому у нас вода дорожає. Я думаю, менше красти треба, і все буде нормально. Відтак, Мукачево має один із найвищих тарифів за водопостачання та водовідведення не тільки на Закарпатті, а й в Україні. Чи дозволить це людям отримувати якісні послуги, а Мукачеводоканалу вийти з боргової ями та модернізувати підприємство, залишається під питанням.